ФСБ схопила в Криму 23-річну дівчину за звинуваченнями у шпигунстві на користь України. Вона родом з Херсонщини і нібито розвідувала там місця розташування російських окупаційних військ і повідомляла про це українським спецслужбам. На кадрах із буцімто зізнаннями, які ФСБ традиційно вибиває силою, дівчина каже, що побачила в одній з телеграм-спільнот Херсонщини запит на інформацію про розміщення російських солдатів. Дівчину вже взяли під варту. Окупанти погрожують відправити її до в'язниці на 20 років. Места нахождения российских военных, именно жилые дома, школа в населенном пункте Агайманы, где моя бабушка работала директором, поэтому не составило труда найти это. Ім'я цивільної заручниці поки встановити не вдалося. Цього місяця вона вже третя жінка, яку російські силовики затримали в окупованому Криму та звинуватили у нібито шпигунстві. Російські окупанти визнали українського громадянина з Керчі державним зрадником за допомогу українському війську. Окупаційний Верховний суд Криму відправив його на 13 років до колонії суворого режиму. Усе через те, що буцімто у вересні 2023 року чоловік спілкувався через месенджер з представником Головного управління розвідки і нібито повідомляв йому про місця розташування російських систем протиповітряної оборони у Керчі. При цьому у заяві ФСБ стверджувалося, що відомості, передані бранцем, були достовірними. А відтак можуть суттєво нашкодити позиціям російських окупантів чи навіть похитнути оборону Керченського мосту. Я заснял местонахождение ПВО, нашел координаты и скинул этому человеку, координатору этого партизанского движения. Звинувачення у шпигунстві і так званій державній зраді на користь України в окупованому Криму звучать дедалі частіше. Цієї осені ФСБ звітувала про затримання щонайменше 6 людей за цими звинуваченнями. Закиди приблизно однакові. Усі нібито шпигували за російськими кораблями, системами ППО, військовими частинами та пересуваннями техніки. Росіяни засудили батька наймолодшого кримського бранця Апаза Куртамета Халіла. Окупаційний Генічеський райсуд Херсонщини відправив 58-річного чоловіка на 8 років до колонії суворого режиму за звинуваченнями у нібито участі в батальйоні імені Номана Челібіджихана. За версією ФСБ, Халіл Куртамет нібито надавав житло учасникам кримсько-татарського батальйону на базі відпочинку на Арабатській стрілці. Відомо, що Халіл Куртамет був бізнесменом та володів готелем Айпетрі саме на Арабатській стрілці, який окупанти відібрали на початку повномасштабного вторгнення. Бранець не мав жодних сторінок у соцмережах, де публічно висловлювався про російську навалу. Його сина Апаза Куртамета окупанти засудили у червні. ФСБівці викрали тоді ще 19-річного хлопця на КПВВ «Чонгар» 23 липня 2022 року, коли він прямував до родичів у Крим. Апаза Куртамета звинуватили у тому, що він нібито позичив 500 гривень знайомому, який буцімто служив у батальйоні імені Номана Челібіджихана. За це кримцеві присудили 7 років колонії суворого режиму та штраф. І нині тримають в одній з найжорстокіших російських в'язниць, відомій як Владимирський Централ. У виступі перед делегатами ООН 2 тижні тому Айше Куртамет закликала світ допомогти звільнити з російської неволі своїх сина і чоловіка. Мальчик красивий, самый красивий. Управительку сафарі-парку Тайган Леокадію Перевалову загризли леви, незаконно вивезені з окупованого Маріуполя. Про це розповів власник парку і колаборант Олег Зубков. Він заявив, що співпрацює з окупаційним слідством щодо загибелі найдавнішої співробітниці у Тайгані. Перевалова, як зазначається, працювала у парку левів близько 18 років з дня його створення.
та мала величезний досвід. Однак у середу поплатилася за неуважність, коли не зачинила вольєр з кількома левами, заявив колаборант Олег Зубков. Это два льва, две львицы и лев как раз были привезенные год назад, поэтому она их не выращивала. Но это не имеет большого значения, потому что независимо выращенные нами львы у нас родились или приехали, меры безопасности со всеми должны соблюдаться одинаково. Она не имела права входить в вольер, в который был доступ львов. Загалом з Маріупольського зоопарку зоомародерські експедиції під проводом Олега Зубкова незаконно вивезли 7 левів, які вже дали потомство у Тайгані. Колаборант Зубков неабияк пишався здобиччю і традиційно дякував окупаційному ватажку Криму Сергію Аксьонову за допомогу у проходженні блокпостів на шляху до своєї зооімперії. Загалом за 2 роки Олег Зубков поповнив власну колекцію Ялтинського зоопарку «Казка» і парку левів «Тайган» біля Карасу-Базару на понад 200 особин левів, ведмедів, тигрів, зебр та інших тварин з різних окупованих зоопарків. Животных много, я думаю. Примітно, що на момент трагедії з Леокадією Переваловою Олег Зубков перебував на засіданні окупаційного суду щодо самого себе. Розглядається інший трагічний випадок, коли тигр відкусив пальця маленькій дитині. Наразі Зубков пройшов крізь 7 кримінальних справ і близько 70 адміністративних. Цього ж разу окупанти розслідують лише порушення вимог охорони праці, які спричинили смерть людини. Точні, потужні, ребостійкі та вкрай необхідні кримським штурмовикам. Це про ударні дрони Heavy Shot від українського виробника Гурзув Дефенс, на які чекають оператори 48-го окремого штурмового батальйону імені Номана Челібіджихана. Бійці стримують російську навалу на Донеччині, а Heavy Shot, за їх словами, допоможуть тримати оборону та контратакувати, скидаючи на ворожі голови потужні вітання, вибиваючи російську піхоту, техніку, склади і командні пункти. В залежності від комплектації такі дрони несуть до 8 мін, а це до 40 кілограмів навантаження, долаючи до 20 кілометрів. При цьому Heavy Shot оснащений якісною 2К-камерою та 30-кратним зумом. Стійкий до РЕП та автоматично повертається на базу. Долучитися до збору можна донатом на банку Моно за QR-кодом на вашому екрані та за іншими досяжними реквізитами – PayPal і картки Моно. Мета амбітна – 2 мільйони 830 тисяч гривень, але разом нам це по силах. Кожна гривня – важливий внесок у підсилення 48-го окремого штурмового батальйону імені Номана Челібіджихана, а також інвестиція у визволення Криму.